Мої вітання всім, хто святкує на каналі «Сім Ноцвята». Сьогодні 15 листопада, вітання Лине до Німеччини для дорогої матусі Корнієнко Наталії. З днем народження вітає вас люблячий син Віталій, невістка Христина та ваші любимі внуки Андрій та Матвій. Матусю, мила, добра і прекрасна, я щиро хочу, каже вам син, щоб ти завжди освітлювала мою життєву дорогу своїм теплом, ласкою, твоєю добротою і безкінечною любов'ю, за яку я тобі безмежно вдячний. Ми всі щиро хочемо, щоб ти завжди мала щастя в житті, щоб ніколи тебе не підводило здоров'я, щоб поряд з тобою завжди були хороші люди, а ти з роками не втрачала любові до життя, яку привила нам усім. Будь завжди така ж прекрасна, добра, мила, усміхнена і зігрівай нас своїм теплом і надалі. Бо навіть через кілометри ми це тепло та твою любов відчуваємо. Чуваємо всім серцем. Нехай пісня сьогодні пролунає для тебе, мам. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличу, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. Як я побачу перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. І кожен раз, коли вона мене обіймає, і разом із ставком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мами, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачу перший раз свій дім. Можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не об'яснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не мріяти наше життя в телефонних дзвінках. Видно, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачу
перший раз війні. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посиди. Мам, то мене вибачає став дорослим. І вже минула 43-я осінь, як я побачу перший раз віді. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам,